Разом із вами найближчої години на телеканалі «Візит» підбиваємо підсумки тижня, що минає. Тижня напрочуд напруженого і складного для всієї України, яка живе і бореться в умовах повномасштабної російської агресії вже 276 днів. Тож, оскільки армія ворога не здатна досягти успіхів на полі бою, країна-терорист продовжує знищувати критичну інфраструктуру України. Зокрема, у середу, 23 листопада, Росія здійснила чергову масовану атаку. Під удар потрапили не тільки об'єкти енергетики, а й житлові будинки. Загинули цивільні. Більшість країни залишилась без світла, води та тепла. Подекуди більше, ніж на добу. Цей обстріл за рівнем руйнувань перебуває в одному ряду з атаками 10 жовтня та 15 листопада. Як повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, під час тієї атаки ворог здійснив 67 пусків крилатих ракет повітряного і морського базування. Силами і засобами повітряних сил у взаємодії з іншими силами оборони було знищено 51 крилату ракету, а також 5 дронів «Камікадзе». Лише по столиці нашої країни росіяни випустили 30 ракет, з яких 20 було знешкоджено. Запуски убивчих снарядів здійснювалися з Ростовської області та акваторії Чорного моря. Досить неспокійно було і на Полтавщині. У небі над нашою областю силами ППО було збито 8 ракет. У самому ж Кременчуці влучань ракет не було зафіксовано. Проте уламки ракети влучили неподалік нашого міста, на територію села Ялинці Піщанської громади, пошкодивши тамтешні будинки. На щастя, в даному випадку обійшлося без людських жертв. Загалом же, за словами голови МВС України, внаслідок такої масованої атаки росіяни вбили ракетами 10 українців. Серед іншого, лише наприкінці тижня в оселі Кременчужан та загалом всіх українців, врешті, над складними зусиллями представників енергетичної галузі та надзвичайних служб почало з'являтись освітлення, водопостачання та тепло. Що ж до дня сьогоднішнього, то нині 26 листопада. В Україні цього дня ми відзначаємо 90-ті роковини Голодомору 1932-33 років і вшановуємо всіх жертв нещадного і кровожерливого тоталітарного режиму. І як тоді, так і зараз ми платимо своїм життям лише за те, що ми українці. Через багато років на нас напав нащадок того ворога, який так само вперто та нещадно намагається нас знищити. Але ми пам'ятаємо уроки нашої історії і обов'язково подолаємо російське зло. Такою була преамбула. Ну а далі пропоную вам пригадати, як пережила цей складний тиждень наша громада. Тримаємося і слава Україні! День Гідності та Свободи – одне зі знакових державних свят у новітній історії України. Воно присвячене одразу двом революціям – Помаранчевій 2004 року та Революції Гідності 2013. Щороку День Гідності та Свободи українці відзначають 21 листопада – річницю початку Євромайдану. Цього дня вшановують патріотизм і мужність громадян, які восени 2004-го та в листопаді 13-го, лютому 14-го стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів української держави та її європейського вибору. Члени Кременчуцької міської влади сьогодні о 9-й ранку без зайвого оголошення про наміри скромною когортою прийшли виконати свої функції представників народу із квітами, закупленими за гроші платників податків. Що і як було тоді, вислухали від ведучої. Потім разом поклали квіти до сумного каменю, що символізує репресії від влад різного часу української історії. Ну а поки на вулиці Соборній лунали промови і спогади, на колишньому тепер вже бульварі Пушкіна зносили головний його атрибут – погруддя поету, якому випало жити у Росії та ще й при імператорі. Край лукоморя дуб зелений, і золотий ланцюг на ньому. Щодня, щоночі кіт учений на ланцюгу кружляє тім. Іде праворуч, спів заводить,
Ліворуч казку повіда. Дива там, лісовик там бродить, в гілі русалка спить бліда. На невідомих там доріжках сліди нечуваних страхіть. Там хатка на куриних ніжках, без вікон, без дверей стоїть. В примарах там ліси й долини, там на світанні хвиля лине, на берег дикий пісковий. І 30 витязів чудових, і з хвиль виходять смарагдових, та ще й дозорець їх морський. Тож він був знятий, буде знаходитися на території благоустрою. Там, де у нас знаходиться Ленін, там же його ставлять. Скільки обійшлося міському бюджету демонтаж? О, я не знаю. Моя задача була прийняти рішення, підготувати проєкт рішення на сесію міської ради. Ми в п'ятницю прийняли, дуже швидко, ефективно відпрацювали це рішення. Проте Кременчук завжди був і залишається містом контрастів, тому до себе на студію наша знімальна група йшла повз меморіальну дошку нашому землякові кременчужанину Юрію Левенцю, відомості про якого ви легко знайдете у відкритих джерелах із помітками політтехнолог Віктора Януковича. Існування цього пам'ятного знаку у середмісті, до речі, не так давно встановленого, поки не обговорювали жодного разу. Тобто це якраз всі наші фотографії з додаткових фотоматеріалів. Там Валерія зробила так, що зверху, згори фото цього автомобіля, цієї моделі потрібної, яку замовляють, а знизу його характеристики. І якраз на ці фото наклали текст «Кремлівський фейк». Було приємно працювати. Тепер ви знаєте, що я кремлівський агент і щур'я. Я це довго приховував, довго. Але немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Кремлівські інформаційні агенти, рашистські інформщури, фейк і інформаційний вкид. Редакція інтернет-видання «Програма Плюс» отримала порцію мерзкого гніву за оприлюднення намірів влади на 3 автівки. Дійсно, журналістка нашого видання Валерія Макряшина в суботу опублікувала новинний матеріал. Називається «Великі шишки виконкому», «Великі шишки в лапках». Кременчуцькі чиновники замовляють собі 3 круті автівки. І у цьому ж заголовку питання – у бюджеті є зайвих 2 мільйони гривень. Тут вона описала те, що знайшла 3 замовлення на Прозоро, 3 оголошення на Прозоро. Це сайт, на якому роблять публічні закупівлі наші чиновники. То тут було 3 оголошення про купівлю автомобілів, що були у використанні. Їхня загальна сума, давайте рахувати, 640 тисяч, 740 тисяч – це 1380 тисяч, і ще 740 тисяч – це 2 мільйони 120 тисяч, правильно? Після публікації цього матеріалу, навіть дуже надзвичайно швидко, надзвичайно оперативно, на каналах зв'язку мера, це Facebook-сторінка, згодом Telegram-канал, з'явилися повідомлення про те, що публічно всім своїм підписникам він нас назвав рашистськими інформщурами та кремлівськими інформаційними агентами. Ну, скажімо так, ми, мабуть, перші, хто удостоївся цієї честі викликати таке обурення в міського голови під час повномасштабного вторгнення, що він не побоявся, не посоромився використовувати саме такі слова, таке формулювання, щоб от створити про нас от таку громадську думку. От таке у нас ставлення до незалежної журналістики. Скажімо так, в нашому місті є декілька незалежних видань. Можливо, їм також якось потрібно або змінити вид діяльності і перестати писати про мерію, щоб не наборотися, не дай Боже. Або очікувати, або продовжити робити свою роботу і очікувати, що їх також назвуть кремлівськими інформаційними агентами та рашистськими інформщурами. У відповіді ж до редакції мер наголосив, що це позашляховики для спецпризначенців, які звільняють Україну від ворога. І про це, буцімто, розповідати було не можна. Чи ж можна використовувати потайки гроші з бюджету, а це загальні гроші усіх нас, питання залишається риторичним. Шановна кременчуцька громада, хочете вірте, хочете ні, але це селище Пришип. І коли ми сюди тільки-но планували виїздити, мені відразу сказали, ви будете здивовані. Здивовані, я вам скажу, це навіть не те слово.
Квітнуть троянди, поспішають до школи діти, зростають котеджі. Ані воєнний стан, ані дощова погода не змогли сьогодні применшити захоплення журналістів від селища за кілька десят кілометрів від Кременчука. Про житло для себе і переселенців піде мова у нашому першому звідси сюжеті. За рішенням господарського суду у 2005 році нам були передані житловий фонд. Коли розпався радгосп імені Ватутіна, нам передали їх. Можна подивитися, зараз ще залишилися, ми їх не всі відреконструювали. Цей будинок, який ви зараз бачите у мене за спиною, для переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Рішенням виконкому утворена комісія і утворені списки людей, які не будуть повертатися, їм немає куди, вони будуть залишатися в нас в громаді. Тут 11 квартир наші, комунальної власності, і 5 квартир приватизовані. В приватизованих мешканці, власники саме роблять ремонт, наші тільки стояки, вода, каналізація і електрику ми заводимо. А у квартирах комунальної власності ми робимо все. Тобто люди заходять під ключ однокімнатні, двох- і трьохкімнатні, чотирьох. В залежності сім'ї, скільки дітей, скільки наповнювані сімей. Вартість цього проєкту – 22 мільйони. Це все за власні кошти з місцевого бюджету. Ще ні одної копійки підрядчику не перерахували, це все вони роблять за власний кошт. Взяли вони попередні оплати з 30-13%, 2 мільйони 600. Є якісь умови для переселенців? Вони мають залишитися в громаді, чи мають працювати в громаді, чи ні? Так, тут службове і соціальне житло. Тобто ті люди, які у нас працюють у громаді, вони відпрацьовують по положенню 10 років і вони зможуть його приватизувати. І також надаємо квартири, соціальне і службове житло. Тобто люди, які у нас працюють, які проживають на території громади, але не працюють, вони отримують, ну це і атошники, і пільгові категорії населення, отримують житло. Як відноситься влада до людей, як люди завдячують їй за це? Оце реальні приклади роботи. Дієвий, коли влада, бізнес, суспільство всі разом. Хоч зараз і військовий стан, але все це можна робити. Дивіться, це улюблена книжка моєї доньки. В серпні місяці, за 2 місяці до загибелі, вона вивчила цю книжку. І тут на другій сторінці написано: «Если ветер крыши рвет, если град загрохал, каждый знает, это вот для прогулок плохо». І вона вот так: «Это вот, но-но-но». Чому маленька 4-річна Настуня знала про ці «но-но-но»? А десятки дорослих людей з різних відомств і спеціальних служб – ні. Чому їх незнання, ба більше того, їх нехтування своїми прямими обов'язками стали причиною загибелі дитини від відірваної вітром гілки посеред дитячого садочку, де апріорі не мало б бути жодної небезпеки? Чому за рік і місяць з дня трагедії жодним чином ніхто не покараний, а завідувачка садочку отримала нову престижну роботу? На десятки таких чому, певно, не вистачить жодного часу новинного сюжету, проте дещо маємо сказати. Мама дівчинки, пані Світлана, подумки, сама вже сотні разів провівши власне розслідування, днями звернулася до прокуратури. Розслідування тривало довго, тому що почалась війна. Ті експертні оцінки, які були зроблені за наявності досить мало інформації, вони тільки підтвердились. Я тільки дізналася, що там була такого ступеня халатність на всіх рівнях. Я подала прокуратуру заяву щодо відкриття кримінальної справи осіб. Пані Світлана звинувачує завідувачку дитячого садочку та заступницю мера, очільницю освіти. До першої, пані Гладенької, питання в неї насамперед по тих же злощасних деревах. Чому вона їх не обліковувала? Це власність міськвиконкома. Садочок приймався від Дармашо в 2015 року на баланс міськвиконкома.
І ці дерева не зазначені, не були прийняті на баланс. Хоча вони повинні обліковуватись як основні засоби, тому що це матеріальна цінність. Ви що знаєте з історії? Там вже усадьба Гутовського. І там були липи. Сторічні липи Гутовського. Ось вони. А це, коли приходили журналісти у 2018 році, там були питання щодо корупції. І ось оці дві липи. Вони тут стоять. Так ось зараз однієї липи немає. Оці сторічні липи. Ось. І коли вона говорила, що я не чіпала дерева, я не обліковувала, я там, то ось одна сторічна липа, вона кудись ділась. І це ж, дивіться, це ж матеріальна цінність. Два аспекти, що відбулося в цій трагедії. Дерево. Воно було аварійне. До пані Усанової мама загиблої Насті має окремі претензії. Приміром, вельми хоче з'ясувати, що ж то вона таке підписувала, коли дозволяла ввести садочок в експлуатацію. Вона сказала, що вона підписувала за спеціалістами. На протязі року ми шукали цих спеціалістів. І взагалі актів перевірки – це жодних документів. А за якими такими спеціалістами – це вже повинно слідство далі розслідувати. За якими спеціалістами вона, хто ці спеціалісти взагалі, що досліджували це дерева. Дивує пані Світлану і відверта байдужість інших служб, як то відповідні служби при міськвиконкомі. Спеціально створені опікуватися безпекою кременчужан, вони проявили, виходить, повну на те байдужість. Начальник з гідрометеорології Панченка сказала, що міськвиконкому Кременчука пропонувався договір безкоштовний щодо надання інформації по попередженням, і вони проігнорували, їм це не треба. 21 листопада слідчий суддя Крюківського районного суду Кременчука задовольнив дві скарги пані Світлани і зобов'язав Кременчуцьку окружну прокуратуру внести відомості до ЄРДР за заявою за ознаками злочину, передбаченого статтею 367 частиною 2 Карного кодексу України відносно заступниці міського голови Кременчука пані Усанової та директорки дошкільного навчального закладу пані Гладенької за фактом отримання 21 жовтня 2021 року тілесних ушкоджень і як наслідок смерті дитини у дитячому закладі через падіння дерева. Чекаємо наступних результатів. Що трапило? Скажіть мені, був вибух чи що? Що? Вибух і воронка вон тала в огороді. Оце це все повідкривало. А куди не пускають? Поки ми приїхали, то... Нам вас вдома не було, так? Да? Ми позвонили нам. А туди не пускають, видите? Я зрозуміла. Ні, ми не йдемо. Ми не йдемо. Вот такая воронка, видите, черная, вот там воронка, там яма. А вот это вот все, видите, все побило. И заборы, и это, и наши тоже побило. Но наши еще не так, как тот. Головне, що ви живі. Ви живі, це там головне. Вот там надо посмотреть, живы или нет. А хто там, хто ваші сусіди? Там и дитя мало, и это, ну, ему первый класс пошел. Там з цієї сторони йти треба, а з цієї йти треба. Чорна, так, да, земля чорна, і ця воронка всередині, ми вже бачили її.
Може, полчаса пройшло, поки ми приїхали. А вас не було вдома, так? Ні, ми з Кременчуга приїхали. Ну, з Міра, вулиці Міра. А хто вам зателефонував? Сусід? Сусіди позвонили. Ваші, підкажіть, вот, всі живі, всі живі, так? Да. Всі знайшлися, все. Всі живі, возле машини, слава Богу, всі живі, здорові. А це племянниця, возле машини вона стоїть. Що трапилось, ви були тут, ви бачили? Ні, не були. Не вже там, по факту. Там прийде. Далі хазяїни, проходьте, якщо да. Далі. Вони все розповіли. Ви були вдома? Так. Да. І що, почули що? Нічого не почула, бахнуло, отак взрив, і в мене дуже вдарило цим дверями, і все. І все посипалось. Вам допомога медична? Ні, все гаразд. Та може і трохи, в неї рука, і ось з колобу тому, голові дверями її. Ну, а так усе нормально. Все буде добре, головне, що ви живі, і ніхто не постраждав. Бачите, що накладили? Да. Любимці публіки, блін. Що ви? З тієї сторони, блін. Жизнь пролетіла за одну секунду. Де мої діти? Де ми? Чи нікого не вбило? Оце отак внукам були в хаті. Внукові скільки? 8 років. Вони там є. Пуше, як же так могло бути? Молодці, слухайте, ви так швидко зорієнтувалися, так? Хто це? Хтось дав це? Так, це нам допомогла ця громада. Наша громада, так. Да. Оце на фронтону туди, так? А драбина? Драбина ось одна. Вітаю всіх. Сьогодні був дуже складний день для всіх. Всі енергетики, всі рятувальні служби, всі комунальні служби займалися відновленням, в першу чергу, електропостачання на території Кременчуцького району, ну і в цілому всієї України. Станом на зараз. В більшій частині громад електропостачання відновлено. В місті Кременчуг на лівому березі електропостачання відновлено, на правому березі частково вже відновлено, але впродовж 3 годин електропостачання на правій частині міста Кременчуга також буде відновлено. В місті Горішній Плавні електропостачання відновлено. Наші підприємства, які забезпечують продовольчу безпеку, розпочинають свою роботу завдяки тому, що наші Збройні Сили, наші енергетики, наші рятувальники і всі люди, всі небайдужі мешканці нашої Кременчуцької громади разом ми здолаємо ці перешкоди і відновимо не тільки енергетичну спроможність нашого регіону, а й цілісність нашої держави. Якщо електропостачання, а таке може бути, в яких частинах міста не буде відновлено, то, можливо, через 3 години, починаючи з 20-ї години, будуть застосовані графіки погодинних відключень електричної енергії. Для чого це буде зроблено? Це буде зроблено для того, щоб можна було налагодити побут у всіх громадян. Ми не розділяємо людей на тих, в кого є вже це, і в кого таких послуг ще немає. Наше завдання – зробити, щоб всі ми ці послуги отримали. І в разі, якщо не забезпечимо повністю Кременчуцький район, то ми застосуємо віялові відключення електричної енергії. Цим буде займатися наш підрозділ Полтава Обленерго. Розкажіть нам про пункти незламності. На даний період цей пункт незламності прийняв приблизно біля 2000 людей. Всього по Кременчуцькому району було прийнято більше 3600 чоловік. Пункти будуть ще розширятися. На даний період во всіх пожежних частинах Кременчуцького району, це їх 7, 3 в місті Кременчуг, 1 в місті Горішні Плавні Глобина. В Семенівка, Глобина та Козельщина є пункти такі. Ще одна палатка везеться зараз головного управління, буде ще одна палатка. Зараз з містом вирішуємо питання
і два автомобіля пункту буде на даний період вже готові оперативні автомобілі на базі ЗІЛ-131 «Кунг». Вони зараз стоять на поготові. Де буде надзвичайна ситуація, туди ми вийдемо з цими автомобілями. Де буде максимальне скупчення людей, де буде потреба, ми будемо мати можливість оперативно забезпечити цих громадян самим необхідним. А саме, вони будуть мати можливість зарядити, підзарядити телефони, отримати оперативну інформацію, достовірну інформацію. Ми зробили висновки зараз, що пішло не так в деяких громадах. І Кременчуцька військова адміністрація підготовила доручення для громад, де враховані всі недоліки, які могли статися і сталися сьогодні. А саме, там, де не було забезпечено підвоза палива, де не було забезпечено генераторами пункти незламності, де було не забезпечено інтернет-зв'язком. Також ми зробили висновки, що, наприклад, в цьому пункті незламності був інтернет-зв'язок засобами Starlink. Але враховуючи, що потужності таких засобів інтернет-зв'язку не дуже великі, ми також це врахували. І зараз ведеться робота з усіма інтернет-провайдерами, щоб вони були забезпечені і забезпечили себе генераторами пальним, щоб ми мали можливість по частинам в місті забезпечити безперебійний зв'язок. Цим зараз спеціалісти нашої військової адміністрації всім займаються. Доброго вечора, шановні мешканці Кременчуцького району. Знову ракета вчора, знову по нашому району, знову по мирним мешканцям, знову теракт по всім класифікаціям того, що це відбулося. Постраждали 18 будинків, два зруйновані вщент. Що хочу зазначити? На території тієї громади, куди впала ця ракета, одразу голова разом з заступниками, з усіма комунальщиками виїхали на місце, і сьогодні вже ввечері майже всі завали розібрані. Також хочу зазначити щодо процедури, щоб люди, котрі зараз самі ремонтують свої будівлі, збирали всі чеки необхідні і після того зверталися до органу, до територіальної громади, де вони проживають. А далі це все через РВА буде подаватися на область для подальших компенсацій. Що хочу ще зазначити? Той керівник, що очолює цю громаду, от 15 років, майже 20 ми знайомі, 15 років я тут працюю в районі. Але хочу сказати те, що я був дуже приємно вражений тією якістю виконання робіт, швидкістю їх і, знаєте, згуртованістю, як завжди, людей навколо цього лиха. Хочу подякувати усіх, хто приймав участь у ліквідації тих наслідків, що зазнав наш район внаслідок масованого ракетного обстрілу. Щира вдячність всім присутнім і щира вдячність всім тим, хто долучився до цієї справи. От завдяки такій згуртованості, завдяки оперативності, от ми не допустили ні панічних настроїв в Кременчуцькому районі. Робота була організована. Я ще раз хочу також подякувати і підрозділам Національної поліції, і Службі Національної гвардії, і підрозділам тероборони, які забезпечили цілодобове чергування. До речі, сьогодні також було забезпечено цілодобове чергування підрозділами Національної поліції, Національної гвардії, підрозділом добровільчого формування територіальних громад, який у нас залишився на території Кременчуцького району. Вони також приймають активну участь в патрулюванні допоможі правоохоронним органам. Так що це і є той приклад спільної роботи, яка є у нас на території Кременчуцького району. Всім дякую. А ми вчора прийняли собачок і кошечок з Авдіївки, Мар'їнки, з Бахмуту. Тварини дуже виснажені, залякані, є травмовані, є в опіках, є з срізаними такими ранами тяжелими, дуже істощені. Ну, ми все робимо те, що потрібно. 31 серпня цього року притулок імені Гребеннікових відчинив свої двері для тварин, яких врятували волонтери з території активних бойових дій. Зараз у нас із гарячих точок це 32 тваринки, і у нас вже точно не можу сказати, біля 30 переселенців. Це ми приймали переселенців, коли люди тікали, доїжджаючи до Кременчука, і далі вже просто не могли брати тваринку, бо тваринка не витримувала, або вони вже не витримували. І вони звертались до нас, і ми забирали і котиків, і собачок. Можна сказати, 70 і кішок, і собак з гарячих точок, і переселенців.
залишилися вони так на прозвіли, їх врятували волонтери, міські уклін цим людям, які ризикували своїм життям заради тваринки. Кожна тварина потребує догляду, їжі та тепла. Тому Кременчуцька районна організація Червоного Хреста вирішила вперше допомогти братам нашим меншим та привезла до притулку теплі речі, засоби гігієни, корм та кошти на потреби тварин. Коли ми побачили сюжет по телебаченню, як волонтери, я так зрозуміла, Кременчуга, привезли із Харкова більше десятка собак, які вижили в тих умовах, де вони були. Знаєте, це був такий зворушливий сюжет. Я, от, наприклад, до цього часу не можу це забути. Ми вирішили з нашими волонтерами більш приділити уваги оцьому саме напрямку. Тому ми звернулися і до обласної нашої організації, і до людей, хто може, щоб нам допомогли, щоб у придбанні, перш за все, корм. Мені дуже було приємно і дуже зворушливо те, що люди, які приходили до нас отримувати гуманітарну допомогу, самі ж живуть як переселенці у нас, да? Вони з задоволенням питались нам допомогти в цьому питанні. Тому ми хочемо сьогодні пригостити наших улюбленців, менших наших, і зігріти їх, допомогти, щоб вони були гарні. Як то кажуть, чим змогли, тим і допомогли. Також спільно з отримувачем гуманітарної допомоги від Кременчуцької організації Червоного Хреста Полтавської області ми совмісно зібрали допомогу для цього притулку та нуждаючимся тваринам, тобто внутрішньопереселеним тваринам. Також ми приймаємо участь у гранті міжнародної гуманної спільноти. Якщо ми зможемо виграти даний грант, ми зможемо більше допомагати або приймати участь у допомозі тваринам, які були внутрішньо переселені у зв'язку з сьогоднішньою ситуацією в нашій Україні. Допомагають тваринам, евакуйованих з території активних бойових дій, і переселенці, які, як ніхто інший, розуміють, як це бути відірваними від дому. Як, наприклад, Олександр Васильєв, волонтер Кременчуцької районної організації Червоного Хреста та переселенець з Харкова. Я знаю, звідки їх привезли. Я був у тому районі не так давно. І це дуже, це словами не передати, яка там зараз обстановка. І ці бідні собачки, кошечки, яких перевезли туди, їм треба допомагати. Нам зараз дуже важко, і ми радіємо кожній допомозі, радіємо кожному мішочку корму. Так що і дуже всім вдячні, всім низький уклін, всім за те, що підтримуєте. Я не витримала, я вийшла. Я не хочу вже й зарядки. Там дуже багато. Неприємно. Ми повинні витримати. А де ж точки, які об'являють? Що? Це ж не годиться. Одну точку поставили і народ це зігнали. Як це? Це називається правильно? Зарядить телефон. Елементарно, тому що це внезапно все почалося. Ни води, ні тепла. Огромнейший привет. Вместо елочки и катка. Пусть еще поставят такой. Потому что трое детей, ни воды, ни газа, дом не газифицированный, ни отопления, ничего нет. Мы пришли сюда даже кипяток, чай сделать. Как можно? Зато мы будем радоваться катку и елочке с детьми. Да то, что я еще в очереди стою. Я стою с двумя детьми в очереди, и стоит одна палатка. Можно поставить две палатки. 2-3 хотя бы. Людей-то у нас много, а палатка одна. Я уверена, там, я не знаю, даже в холоде придется заряжать телефон. Дуже важко. У меня ребенок на манной каше сидит, мне пришлось ему давать холодную кашу и греться от духовки. А дом частный сектор, его духовкой просто не обогреть. А это у нас отопление идет от газа, от света работает. Нет света, нет тепла. Каток, пойдите, сфотографируйте, пожалуйста. Оно там глобальнее будет, понимаете?
Попри обласну та державну заборону святкових розваг та ілюмінації, міський голова Кременчука Віталій Малецький, схоже, уявив себе не простим мером, а президентом окремої держави. Адже замість того, щоб працювати над пунктами незламності у нашому місті, облаштовували новорічні ілюмінації та встановлювали сумнозвісну ковзанку. Відтак, хочеться поставити запитання геніальному стратегу і градоначальнику, що ж тепер робити людям, коли заявлених раніше пунктів незламності, станом на ранок дня сьогоднішнього, 24 листопада, майже жоден не працював. Приміром, у Крюкові ми не побачили ніякого пункту незламності у заявленій у переліку гімназії номер 9, що по вулиці Івана Приходька, 38/5. Там просто закрито, єдине, що зафіксувала наша знімальна група, то машина водоканалу з питною водою. Далі за списком заявлених пунктів незламності нас зустрічає ліцей номер 6 Правобережний за адресою вулиця Олександра Білоша, 32. Але тут директорка заявляє нам, що ніякого пункту незламності в них немає, хоча поряд стоїть генератор або принаймні коробка від нього. І це одне з заявлених місць, куди буцімто можна прийти, щоб погрітись та зарядити телефон. У нас немає пункту незламності. Проте, судячи з вельми недоброзичливих коментарів в адресу нашої знімальної групи, директорка ліцею дуже багато знає про обігрів та може надрукувати кожному у цьому місті посвідчення журналіста. Нічого, ви просто так приїхали. Откуда я знаю? Мало ли, що я таких етикеток можу настарчити, знаєте, стоп. Біля ліцею розташовано дитячий садок номер 59. Його адреса – вулиця Олександра Білоша, 26. І він також є в заявлених пунктах незламності. Проте тут знов невдача. Хочеш погрітися або зарядити телефон – адзузьке. Спочатку тебе зустрічають просто закриті двері, а потім вже через інші двері кажуть до побачення. Що у вас тут пункт незламності? Ви попереджали про зйомку. Наступним ми завітали до гімназії номер 22 за адресою вулиця Шкільна, 16. Тут було відкрито, але зі слів працівників школи, в них теж нічого такого не готово до прийому людей. Проте є підказка. Поряд за адресою Республіканська, 134А, у магазині «Розетка» таки є один єдиний пункт незламності. Тож наша знімальна група вирушила туди. Пункт незламності. Стоїмо, ждемо, щоб зарядити телефони та павербанки. А як вчорашній день пережили? Можете розказати? Да, можу. Пошло там в 3-4 часа, виключили світ. Я оделся і пішов шукати будь-яку зв'язку, щоб зв'язатися з рідними і близькими. І знайшов пункт, який світився, тому що інформації о то, що він працює, не було, і, ну, і адресів не було, тому що не було зв'язку. І тут я поймав Wi-Fi вчора працював, і телефон зарядив вчора, і вийшов на зв'язку з рідними і близькими. Поговорив з ними і сказав, що я жив-здоров, все добре, і пішов далі гуляти. Сердечні каплі, таблетки від давлення, все що угодно. Це щастя, що мені дочь подарила, господи, забула, давлення мірити на батарейках. А так, я не знаю, чим би закінчилось. Якщо б у мене не було батарейки, тонометр не працює. І куди йти? От куди йти? От сусідка зараз лежить, теж з сердечним приступом. Чому немає на раковці? Почему? Такой массив. Я еще не удивлюсь, что у многих людей, вот таких, как и я, сердечники, и у кого давление, чем это закончится все. То я и сам не знаю, зачем стою. Мобилку, думаю, заправил. Вчера побачив этому самому. Приїхали, їздили в больницу, там все, а потом в 2 часа, хотя не, ще й 2 не було. Ну, думаю, позаряджаю, приїду, мобилка, і все, якраз нас у 2 часа світ включили в домі. Должні включити були з 2 до 6. І на тебе, тільки з ліфта вийшли, світ потух. Як бачите, на Правобережжі лише за однією адресою виявилось місце, де можна отримати хоч якусь допомогу. Відтак, що важливіше для нинішньої міської влади, ковзанка з гірляндами чи безпека та життєдіяльність людей, судіть самі. Двадцять листопада у зв'язку з відключенням водопостачання Кременчук водоканал організував підвезення питної води до шкіл міста, де кожен бажаючий міг її набрати. До 17-ї години було зроблено кілька ходок, аби кременчужани мали необхідний запас води вдома.
Сьогодні планується відновлення водопостачання на місто Кременчук. Із-за того, що зараз припинено водопостачання, то ми розвозимо воду по районах міста, де вода буде припинено розвозити. Ну, це добре, звісно, сприйняти. Дуже, во-первых, по фінансам всім, звісно, добре. Дуже актуально, бо треба якісь потреби. Я буду дякувати, не знаю скільки. Це дуже, боже, так організували. Я, ви знаєте, утром проснулась, у меня было вообще мало воды, не успела, все так резко так получилось. Вот. А потом вышла за водой, мне соседка говорит, здесь привезли воду. Вы не представляете, я уже, наверное, 20 раз прихожу, ну я благодарна, не знаю как. И знаете, сколько людей сегодня приходили? Очень много. Спасибо им большое. Если бы еще тепло дали, было вообще чудесно. Прийшли б уже в нормальну життя. Все нормально. Тихо. Положення обходимо, так нормально. Да. Потерпимо. Що робиш, так, да, терпимо. Спали, буде Україна, без світа, так. Да. Так, ми надіємося і ждемо, і все буде нормально. Проверяв, що по тому на канал. Возвращаються люди? 2, 3, 4, 5, 6. Шановне товариство, в ці дні свідоме людство планети Земля згадує про мучеників 33-го. Нас об'єднала пам'ять і правда. Про геноцид треба говорити. Сьогодні українська нація переживає новітній геноцид. Якщо в 1932-33 році від Голодомору геноциду за свідченням криміналістично-історичної лінгвістичної експертизи загинуло 10,5 мільйони українців. Це був геноцид проти української нації. Сьогоднішня держава-терорист Російська Федерація проводить геноцид українців. Іде велика битва. Битва двох світів. Я тримаю в руках книгу «Пам'ять 33-го плечі молодих». Ми студентами нашого університету ще в 1990-х роках встигли записати спогади, свідчення тих людей, яким вдалося вижити це голодоморне пекло. Василич Іван Петрович, 1911 рік народження, місто Миргород, Полтавщина. На мою думку, головною причиною голоду 1933 року була антинародна політика щодо українців, яку тоді проводили більшовики. Пилипенком Пантелеймон Григорович, він проживав у селі Чапаївка, це Черкащина. Він 1921 року народження. І він говорив, це вчитель, дуже розумні в нього спогади. Він говорив так, з прадавніх часів Україна була квітучою землею, з чудовою природою, але не мала стабільної держави. Загарбникам потрібна була Україна без українців. Процес на знищення української нації йшов у двох напрямках – фізичному – це репресії, голодомор, війна, і духовному – подавленні і відмиранні української мови і культури. У дідусевого брата 12 дітей померли всі. Не спасли ніякого. Забирали з горшочки з фасолькою, казала бабуся, розбивали в дворі в червоних косиночках активістки. А дітки помирали. Із 9 чоловіків залишилась моя одна мама. І ще 3 сім'ї всі вимерли. Робили це все місцеві комуністи. Це фотографії із книги «Безкровна війна» Олександра Міщенка. Він із села, де мама моя жила, він збирав свідчення людей. Цей день вшановується пам'ять померлих від голоду. І я завжди кожен рік сюди приходжу. Я почав вивчати історію. У мене прадід загинув місті з племінником в Успенці. Ми кожен рік ставимо свічку за пам'ять. Ну, голодомор є голодомор. У мене бабушка і чоловік виїхали в Кам'янське, в Дніпродзержинне. І вони там спаслись. Саме цікаве, що розказували, батько в школу ходив, його чуть там не забрали і не з'їли. Ну, тоді на м'ясо. І одна жіночка його просто за руку взяла і відвела додому. Такий, він був такий
трошки впитаний, да, і от така історія. Їли людей тоді і розказували, і, ну, жах був страшний. Ми молимось за впокоєння душ усіх в Україні голодом заморених, отців і братів і сестер наших, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все для фронту, все для перемоги. Ось уже як 9 місяців з таким гаслом живуть мільйони українців. Не виключення тому, звісно, кременчужани і героїня нашого наступного сюжету Євгенія Хоменко. І ви вже могли бачити пані Євгенію у наших новинних випусках. Зокрема, у вересні кременчужанка організувала збір на автомобіль для наших бійців, який згодом успішно доїхав до своїх адресатів. Ну а зовсім нещодавно Євгенія разом зі своїм чоловіком повернулась із поїздок до деокупованих територій Харківщини та Донеччини, куди вони возили необхідні гостинці нашим захисникам. Ми буквально в останні дві тижні запустили челендж такий. Ровно дві тижні ми запуск робили, стояла в соцсетях. Названня було «Пакуночок для ЗСУ». Вот. В этот пакуночок я людям показала на видео, как. То есть я взяла пакет и пошла у себя там по дому. Там шампунь, там мыло, там носки у мужа в ящике новые взяла, там консервы там закрывала, там макароны купили, что завтра купим новые. Ну, в общем, получался такой пакет. Цель была какая? То есть люди не тратят деньги, но люди хотят помочь. Каждый был индивидуальный, потому что кто-то ложил больше, кто-то ложил меньше, кто-то больше там гигиены, кто-то больше продуктов. Вот. И получается, за вот эти вот две недели, которые мы собирали, ну, в принципе, такая поездка была, ну, я до последнего не верила, что она получится. Потому что, ну, как правило, у нас, когда даешь срок две недели, люди, ну, до последнего терпят, а в конце уже забывают. Ну, обычно так происходит. И вот у нас вот там первые 10 дней совсем очень мало. И тут, значит, подходит наш сбор к концу. И у нас произошли, значит, кто собирал, смотрите, это друзья моих друзей, друзья мои раскидывали там по группам, по знакомым. Дочка у меня с большой своей командой друзей, они собирали. Вот, ну, то есть появились у меня какие-то новые друзья, где-то нашлись старые. Была очень шокирована, когда из Черновцов девочка, которая когда-то 5 лет назад училась с моей дочкой, пишет: «Я хочу поучаствовать в вашем сборе». То есть на новую почту я ездила забирать коробку с Черновцов. То есть она в пакет там завязана и в коробочке был. Вот. А потом, значит, за 2 дня до поездки к нам присоединилась церковь, которая на ЖД вокзале находится. Церковь Победа называется, там Олег и Юлия Калашник, семейная пара. Они нам тоже безумно сильно помогли. Вот. И уже за несколько часов, как мы собирались выезжать, ночью меня огорошила Марина Риччи, все ее знают как нашего блогера, она сейчас не живет, в городе уехала. Она нам присылает ночью, за несколько часов до отъезда, 20 тысяч гривен. Ну, понятно, что мы можем, ну, найти, куда их применить. Мы накупили медикаментов, мы заказали буржуйки. Сразу у нас была одна. Потом, когда Марина Риччи прислала, мы еще одну. Заказывали на дурмаши из толстого металла, хорошие, с полками для сушек. Трубы покупали, ну, чтобы уже как бы и в окопе, и в доме, где угодно было. В общем, поездка наша, получается, на сутки отложилась, потому что у нас появились дополнительные финансы. Мы не знали, как это все вмещать. Мы вытащили оттуда все сидушки. У нас теперь только впереди мы можем. Плюс у нас люк, короче, вот мы этот люк открывали, трубы туда вставляли, потому что там все было загружено. Вот. Ну, очень, конечно, я удивилась. Я живу в 37-м доме на Советской армии. Мои соседи вот из 4-го подъезда, это такие люди, я никогда вообще не ожидала. Они мне видели, как мы грузились, они сносили пакет, тут несет карематы, короче, тут медикаменты какие-то, вещи теплые. Ну, в общем, мы затарились полностью. Смотрите, нашему фонду как бы 7 месяцев, я же не ездила ни разу на передовую. Я только искала контакты, сама не ездила. Ездил всегда мой муж. Муж и дочка поддержали, и я решила поехать вместе с мужем. Я когда-то уже говорила о том, что я обращалась к нашим местным властям, да. До сих пор я не получила ответ. Ну, я так понимаю, что никто нигде не нуждается.
потому что я ищу сама. Ищу сама, я не знаю, куда я еду, может, это какая-то ловушка, меня там ждут. Ну, то есть мы вот едем так вот наобум. Вот. И, ну, опять же, получается, мы ехали то, что мы нашли сами. Значит, мы выехали в субботу в 5 утра. Затарены же полностью в машине. И поехали. Сразу наше направление было в 92-ю бригаду. Это была Харьковская область. Мы ехали через Изюм. Знаете, даже помогая все это время людям там из СУ, там и местным жителям. Ну, честно, я даже по телевизору смотришь. Ну, Буча, да, ну, страшно. Ну, Мариуполь, ну, страшно. Но мы это видим по телевизору. Вот когда я это увидела своими глазами, когда я увидела Изюм. Ну, вот по-русски я не могу сказать, могу только сказать по-украински, что це жах. Ну, це просто капец. Света там нет. У нас тут люди возмущаются, что там у нас по 24 часа света нет. Там света нет. Магазины, ну, магазины такое, какие-то есть, но что там продается, как бы мы даже не рискнули заходить смотреть. Значит, абсолютно везде, полностью Харьковская область. Ну, вот мы сам Харьков мы объехали, получается. А там вот погнали Чугуев, Изюм. Получается, абсолютно везде все стоит в этих вывесках заминовано, заминовано, заминовано. Начиная с Изюма, там здесь танк, здесь БТР, здесь автобус, здесь гражданская машина, здесь какие-то ракеты, здесь какие-то осколки. Нам надо было проехать через сам Изюм. Получается, был какой-то там мост. Я не была до этого в Изюме. Значит, мост взорван, моста нет. Переправа. Я первый раз ехала по переправе. Это очень страшно. Дома, которые взорваны, вот стоит длинная, огромная пятиэтажка, и нету части дома. Там в середине, или там дырой вот так, или просто вот упала. Ну, за свет я вообще как бы молчу, я там света не видела. Смотрите, это мы едем в городе Краматорск. Света здесь нету. Освещение за счет проезжающих машин. Все. Город вымер. В городе ночь. И никто не будет. Значит, за Харьковской областью мы, получается, приехали в 92-ю бригаду к ребятам, которые мы ранее автомобиль отвозили. Когда я звоню и спрашиваю, ребят, что вам на... Женя, у нас все есть, спасибо, нам ничего не надо. Я говорю, пацаны, у вас так классно, наверное, я поеду к вам, потому что мне всегда что-то надо, и мне всегда чего-то не хватает. У них прям есть все. Поэтому мы их не слушали, мы делали то, что мы считали нужным. Они безумно рады были вот этим пакункам, потому что каждый был разный. Я же даже на самом деле не знала, что там лежит, потому что люди их сносили, мы их раздавали. Ну, мы привезли, да, им там продукты. Мы привезли, очень много людей снесли консервации. Вы увидели, сколько мы количество этих банок везли, и насколько ребятам было классно, потому что... Ну да, там у них есть там картошка, есть какие-то крупы, есть какие-то макароны, да, а тут там домашние огурцы, домашняя икра, домашнее варенье, там мед передали. То есть это то, зачем они скучают. Дальше у нас направление было в Донецкую область. Там жесть вообще. Значит, мы проезжали вот такие города, как Славянск, Краматорск. Все на позитиве. Грустного, плохого никто ничего не говорит. Показали, как они живут. Света нет. Потому что населенный пункт, в котором они живут, давно уже без электричества. Мы, кстати, привезли нам женщина из Поток, сделала 2 ящика по 100 пирожков домашних. Знаете, вот, когда ребенок там конфету видит, вот это было с нашими бойцами, когда они видят домашний пирожок. Здесь, конечно, мы уже разгружались. Тут уже не так, как было в Харьковской области, там жестче. У них действительно там ничего нет. И их старший командир, вот он рассказывал, что все, что у нас есть, это на самом деле благодаря волонтерам. Мы проехали 1100 километров за, получается, мы приехали домой в 1:30 ночи. Ну, грубо говоря, сутки мы были в пути без 3 часов. Приехали домой, сил нет, слов нет, эмоции... Это надо просто пережить, это надо увидеть. Я очень сильно хочу поблагодарить абсолютно всех, кто на сегодняшний день есть друзьями, подписчиками моего фонда, Goodwill фонда, фонда доброй воли. Абсолютно всем, кто отзывается, абсолютно всем, кто слышит, и неважно, каким образом вы помогаете. Я бы хотела обратиться ко всем, кто меня видит, кто меня слышит, и сказать вам о том, что... Волонтеры – это вещь хорошая. Есть волонтеры, которые помогают большими суммами денег определенным бригадам, там, определенным людям. Да, это автомобили, это квадрокоптеры. На сегодняшний день я считаю свой фонд народным фондом. И я прошу всех, кто меня видит и кто меня слышит, если вы можете помочь. Это может быть консервация, это может картошка, это может быть крупа. Я понимаю, что есть не у всех деньги.
Я вам скажу так, я уже не один раз говорила, что и 12 гривен минимальный самый донат, который мне передала бабушка-пенсионерка, он тоже для нас весом, потому что, понимаете, ну, один это 12, 10 это 120, а 100 это уже 1200. На эти деньги уже как бы тоже мы можем купить то, что нам не принесли, мы это докупаем уже самостоятельно. Я просто прошу вас, люди, ну, не стойте в стороне, понимаете, сегодня они там, а завтра они могут быть у нас. Если вот эти вот хлопцы, которые нас защищают, и не станет их, а их становится все меньше и меньше, желающих идти на войну, не особо, как бы я вижу, есть, то будет очень больно, страшно и печально. Поэтому, пожалуйста, не оставайтесь в стороне. Поки люди хворіють, а їх домівки день за днем обсідає цвіль, комунальникам немов руки переламали. Мешканцям 8 квартир у будинку 31 по проспекту Свободи у цю холодну пору не позаздриш. Адже гроші за тепло сплачено, а опалення як кіт наплакав. Ми просто не хочемо цим займатися. І за 8 квартир ми, як би, робити вам нічого не будемо. Ну, як він сказав, будуть у вас батареї холодні. Будете вы мерзнуть, а деньги будете платить. Я говорю, за что и почему? Вот вы должны сами пройтись по всем квартирам, поискать крантики. Какие крантики? Если у нас в основном в подъезде живут пенсионеры. Кто будет переделывать батареи? Ремонтов не было. Вчера я ходила в ЖЭК, в управление ходила. Там тоже заявление написала, никому ничего не надо. Ходила вот это теплокомэнерго, ходила по трем кабинетам. Ну что, поговорили. Я говорю, что-то же ж надо делать, мы же замерзаем. Значит, делайте перерасчет. Нет, вы что, мы к дому подвели трубу, а дальше пусть занимается ваша управляющая контора. Сейчас вот в квартире, в спальне 15 градусов, внучка ложится спать. Гамаши, худи и капюшон. Батарею таскаем с комнаты в комнату после 11. Следим, что хоть чуть-чуть. Вот внучка сейчас заболела, она пошла к участковому педиатру. Сегодня и вчера у нас, значит, сутками в ванной то теплые батареи, то холодные. Полотенцесушитель, то теплый, то холодный. Кто этим играется, я не знаю. Приходил инженер ЖЭКа, тут походил, позаглядывал. Он, я говорю, я все понимаю, все знаю, на том дело, и на том дело кончилось. Обігрівачі, ковдри та теплі худі – це повсякденна реальність цих людей. Але, кажуть, терпіти вже немає сил, бо поки в інших сусідів в квартирі аж спекотно, в них ледь набігає 15 градусів тепла. Ви платите 370 гривень за услуги. Я говорю, подождіть, а хто у вас працює? Один дворник. Я бачу її роботу. А остальные что? Тепло вот это вот, ходила на электростанцию, тоже. Я говорю, что нам делать? А что делать? Будете платить и будете мерзнуть. Что нам делать? Это же шахрайство. Подождите, а кто нам заплатит? Нам, вот, пенсионерам. Пенсия 200. Отопление будет 2500, 2800 в месяц. Это счастье, когда ты живешь в семье, что эти деньги идут в одну копилку. Звонила на горячую линию несколько раз горисполкома. Я говорю, ну помогите. За вот эти дни составим заявление, соберем все подписи со всех квартир, у кого какие жалобы. Полиция и прокуратура. Пусть разбирается, почему эти организации наживаются на нас. Я пришел бы с лесом, что-то посоветовал. Походили подвал, я предлагал им, давайте перекроем эти подъезды. Три подъезда. Три подъезда. Мощь нас продавит, выпустим воздух. Вот потом, на чуть-чуть, а потом на несколько все часов. Откроем, да. Потом все пройдем, все подъезды. Где-то мой воздух собрался в кармане. Мы же так пускаем постоянно. Так никого нет. У нас же, если подвал, я бы в магазин только должен представитель же оказать. Может где-то там... У них в магазинах где-то перекрыто что-то. Ну, мы что-то не найдем. Да, он показал, да, вот, смотрите, все открыто. И тем не менее, оно и идет к нам. Окна цветут. Кухня цветет и спальня цветет там, где внук. Это снова же болячка, это снова лечение. Дайте за наши гроши хоть что-то.
человеческое отношение. Як запевнив у нас вже сьогодні, в управляючій компанії тепло в батареях почало з'являтися.